Черга з каміонів біля КПП «Дяково» простягається на декілька кілометрів. Водії вже не першу добу чекають, бодай якогось руху. З суботи стоїмо. В суботу приїхали, ніякі продвіжки. Ми стали в селі, як там це село називається. І от ми проїхали метрів 500, так, з суботи стоїмо. Більш не їхали. От сьогодні зранку ми приїхали метрів 100, далі не приїхали. Ці там можна питати, я не знаю. Чому? Може, в'язку немає, може ще щось, не знаю. Це вже не від нас. Нас вияснює, не піду спитати, чому ми так довго стоїмо. Десь мені не скажуть. Ти коли заїжджаєш у таможню, час ночі, і виїжджаєш в 10 часов рано отсюда, вони не можуть оформити 12 машин. Є і такі зміни. Є такі, що так, дійсно роблять, що не можеш казати, але є зміни, котрі зовсім не роблять. Нема коліки, вони іскусно тримають. Підеш на порубне, нема такого безпреділу, як тут. Ідеш на човн, нема такого, ніде нема такого. Просувається черга дуже повільно. Пропускають 1-2 машини з великою періодичністю в часі, кажуть водії. За 2 сутки я проїхав 200 метрів. Не хочуть брати інтерв'ю, бо казав, стою аж там, далеко-далеко, в началі. Водії вважають, що в ситуації є і корупційна сторона. Не на камеру кажуть, за зміну через кордон проїхали 50 авто, ті, що заплатили по 2 тисячі гривень. Ну, хто-то подвигається, а ми стоїмо далі, йдемо. Хто більше денег, тот і їде. Хто платить, то їде. Да, хто платить, тот і їде. А хто не хоче платити, тільки стоїть, ждемо, поки по-чесному будемо їхати. З суботи стоїмо от, на заправочці, до сих пор не можемо ніяк границю пройти. К сожалению, вот так вот. Едут машины, скажем, простым языком местные, которые там вроде как проплачиваются или как-то правильно сказать, а мы стоим на месте и не можем никак проехать просто. Наше дело маленькое, мы рулим, ну и даже здесь не дают нам нормально работать. Задерживают и как бы стоим, как бы проедаем, даже не зарабатываем нормальных денег, грубо говоря. Скаржаться кермувальники і на відсутність умов. Кажуть, знайти вбиральню – справжній квест, а смітників нема взагалі. Хоча б які смітники поставили тут, туалети, які десь зробили, то всі ходять, то в кукурузу, то в курчі, то під прицеп. А куди ходити? Ілі впереді, я не знаю, де. Прямо на дорозі треба сідати і гадити, тому що другого виходу нема. Коли люди тут стояли по 2-3 сутки, люди в бусі, да, 8 людей, ну то де людині, будьте добрі. Давайте якісь умови, будьте добрі. Прикордонники та митники від коментарів утримались. Про розвиток ситуації на кордоні розкажемо в наступних випусках.